намагаюся дізнатися, що очікувати українцям від мінських домовленостей. Про це сьогоднішній наш ефір. У нас тут експерти, пан Микола Бармак, доктор історичних наук, професор, декан історичного факультету Тернопільського національного університету. І також пан Андрій Гріняк, кандидат психологічних наук, доцент Тернопільського національного економічного університету, заступник голови громадської організації «Інтелектуальний штаб громадянського суспільства». Вітаю вас. Отже, що ми за результатами цих 15-годинних домовленостей і оприлюднених результатів цих домовленостей можемо очікувати в найближчих 2-3 дні? Бо кажуть, що найголовніші пункти, точніше, найголовніші очікування можуть бути вирішені саме в перші дні. Тобто, якщо в перші дні ми не будемо мати якихось дій далі, то, відповідно, далі очікувати, що процес піде, дуже складно. Будь ласка. Я швидше є оптимістом, ніж песимістом, тому що те, що вони зустрілися, те, що прийняли якусь угоду, це вже крок назустріч і дає шанс для оптимізму. Мені сподобалася цитата, яку сьогодні заявив міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайєр, який сказав, що угода, досягнута в Мінську під час зустрічі лідерів Нормандської четвірки, є не проривом, а радше кроком до зупинки ескалації конфлікту. Сьогоднішня угода – це не комплексне рішення і, звичайно, не прорив. Але Мінськ-2 може бути кроком, який може привести нас від спіралі військової ескалації в бік політичного імпульсу після тижня насильства. Тобто може бути одна ситуація і друга ситуація, але це однозначно така історична подія, від якої в майбутньому будуть відштовхуватися подальші дії в Україні. І можливо, всі. Будь ласка. Якщо візові оптимісти, я буду песимістом тоді. Сьогодні і буду відштовхуватися від слів Путіна, що а я сьогодні нічого не підписував. І процитую, Путін призвав обидві конфліктуючі сторони, тобто Україну і ДНР з ЛНР, до врегулювання своїх проблем. Тобто він не визнає себе стороною конфлікту, і що основне, він не поставив підпису в комплексі заходів щодо виконання Мінських угод, власне, там, де припинено, вказано про припинення вогню. Підписали цей документ Захарченко з Плотницьким, тобто лідери ДНР і ЛНР, посол Російської Федерації Зурабов, який і попередні мінські домовленості підписав, які не діють. Другий президент України Кучма, який, ну що він може гарантувати і кому. І посол ОБСЄ. Тут немає ні підписа жодного президента. Відповідно... Хоча ми можемо побачити і переконати, ну, згадати і побачити ще раз, що там були Меркель, Оланд, звичайно, Путін, тобто і Порошенко. Тобто це понижує настільки рівень цих домовленостей, що якщо образно сказати, якщо я хочу у вас позичити сьогодні $1000, так, а в розписці під цим підпишеться бомж з-під воротні, а не я сам. І, відповідно, хто буде гарантувати, чиї підписи? Власне, оці терористи і Кучма, чиї підписи стоять? Там більше чиїх підписів немає. І усна заява президента Росії, що він не є стороною конфлікту, а він дійсно за мир і не більше. Найкращим показником світу, очікувань світу, є заява сьогоднішня про 17 мільярдів, які Міжнародний валютний фонд збирається давати гроші. І плюс іще... Цікаво, що це синхронно відбувалося, Тобто вони чекали цієї зустрічі. Тому, напевно, давати 17 мільярдів країні суспільству, яке не може справитися з тим конфліктом, немає. Сам формальний підпис під конкретним документом, тут можна
можна говорити про різноманітні дипломатичні каверзи і всього іншого. Звичайно, час покаже. Найближчі тижні, години покажуть, чи здатна сьогодні одна і друга і третя сторона насправді припинити цей військовий конфлікт. Бо від цього військового конфлікту, будемо відверті, виграє лише одна сторона, російська сторона. Від цього конфлікту програють всі інші сторони, які є. Конфлікт є на українській території, інформаційно він переростає в громадянську війну, він відволікає увагу від внутрішніх економічних реформ і проблем. І в будь-якому випадку, любою ціною, в даному випадку, треба припинити кровопролиття і сідати за стіл переговорів і шукати виходу із цієї ситуації. Тому що сьогодні є реальність, є територія, яка є по факту українська, але вона не контролюється українською владою. Більше того, українське або проукраїнське населення її покинуло. Там залишилося або приїхали, або залишились ті люди, які, відверто скажуть, ненавидять українську владу. І з цим треба щось робити. Але, ну, все ж таки, ну, ці домовленості мають якісь певні чи такі обриси. Пам'ятаємо, що на початку цих домовленостей президент, спілкуючись з Лукашенком, сказав, що якщо чогось не буде досягнуто, то все піде шкереберть. Ну, я пропоную зараз послухати розширений коментар президента після того, як все закінчилося. Ну, проаналізуємо не тільки те, що він сказав, а й як він це сказав. Перед тим, як лідери сядуть за стол переговорів, ми чекаємо прямого включення від нашого політичного обозревателя Ольги Скобєєвої, як тільки будуть відомі первые детали, первые подробности этой встречи. Мы обязательно выведем Ольгу в прямой эфир. Отже, ну, ми побачили такий, не знаю, чи він свідомо, чи не свідомо зроблений, але всі про це говорять. І всі говорять, що це своєрідні, ну, така якась, не знаю, дипломатична гра жестів. Давайте із вами на це звернемо увагу. В психології важливо, що зроблено свідомо, а підсвідомо ще важливіше, згадуючи Фрейда, його обумовки, певні упущення і так далі. Дійсно, це для мене є символічно, так, напевно, як і голуб, який був випущений в Ватикані і атакований вороною чорною, який вирвався, то тут також був для мене символізм певний. Чому? Тому що, ну, з точки зору психолога, на чому була зосереджена і концентрована увага Лукашенко? Він віддав пріоритет спілкування з канцлером Німеччини і ігнорував Путіна. Тобто це неможливо, якщо б він був повним васалом його, розумієте? Тобто якщо людина молиться як на ікону, такого неможливо в принципі. Ну, ми знаємо і неодноразові всілякі заяви пана Лукашенка, вони такі контроверсійні. І от, власне, до чого я веду, що роль Лукашенка в цих домовленостях, напевно, більша, ніж роль Оланда. Чому? Тому що Путін через оці заяви і ігнорування, навіть несвідоме по відношенню себе, відчув, що навіть Казахстан і Білорусія мовчки солідарні з Україною. Тобто в нього ресурс внутрішній і тиск внутрішній посилюється. Тобто навіть найближчі союзники через отакі ляпи, але і заяви, які Лукашенко робив в ефір, тобто він не хоче вже відігравати роль дідуся Калініна при Сталіні, який був всесоюзним старостою і номінально мав там посаду президента, але нічого не вирішував, так?
то, власне, батько білоруський має свої амбіції, власне, і він відчув загрозу з боку Путіна, і акценти його уваги більш зосереджені на Заході, як врівноваження, скажімо, як захист. Він розуміє, якщо Прибалтику будуть захищати і частково Україну, то Білорусі ніхто руки не подасть в сьогоднішніх умовах. І, відповідно, оцей тиск, що відчув Путін ще до того, ймовірно, ще більше підштовхнув і змусив до підписання і до цих хоча б ситуативних поступок. Я, на жаль, не психолог. Я так вже таке враження, що можна дисертацію по цьому написати і вийти на висновки. Випадковість. Проста випадковість. Приїхали в гості до тебе поважні люди, які ніколи до тебе не клялися, що ніколи не приїдуть, і приїхали до тебе. Тому з Путіним він спілкується в дуже близьких стосунках і вчасно, а тут ця жінка. Він настільки захопився розмовою з нею, тим більше вона розмовляє російською мовою. Відповідно, і не звернув увагу вчасно. Тим більше, що це долі секунди, а журналісти ще кілька разів це показують вперед-назад, більше ж їм нічого не показували, а так хочеться щось коментувати. В даному випадку немає ніякого підвоху. Мені здається, що є просто звичайна людська увага до іншої людська сторони. Увага до захопився, жінки якою, і не якою... увага до стільця, який забираєш від Путіна. Назвіть мені приклад, коли він з нею спілкувався. Коли він з нею спілкувався? От так, от особисто. Вони ж тільки через заяви спілкувались. А тут є привід, весь світ звернув увагу на Лукашенка. Але чи це можлива така ситуація при Сталіні була би? І які б наслідки мала? Раз. І друге, що оцей факт, дійсно, він сам собою незначний, але він підпадає під більш загальну закономірність і позиції Білорусі. Тобто вона би не надала, я думаю, свою територію, щоб Росія здійснювала агресію з боку Білорусі на Україну. І Путін, добровільно так, би не надала. І Путін мусить з цим рахуватися. Мусить. Це лише догадки, і вони не мають ніякого. Ми не знаємо політичну гру, і ми не знаємо ті аргументи, якими володіє та чи інша сторона. Аналізуємо факти. Факт конкретний. Президент Білорусі висказався вкрай негативно щодо руського міру. Категорично негативно. Привселюдно і його позиція. І він сказав при цьому, пам'ятайте, що ми цього не приймемо, і, мою думку, не тільки поділяє народ, але й 100 тисяч озброєних білорусів. Тим не менше, російська мова є головною і основна для розмови. Білоруська давно знаходиться на стадії такої другорядної сільської мови. І тут є ще питання, над якими ми ще ми завжди бачили цю неоднозначність і контроверсійність так. Президента Білорусі. Попрошу режисерів таки дати нам розширений коментар президента України Порошенка. Послухаємо. Як було домовлено, артилерія відводиться на відстань від Мінської лінії для незаконних збройних формувань і від фактичної лінії для Збройних сил України на 25 кілометрів, тобто загальна буферна зона буде складати 50 кілометрів, значно більше складають зони для систем залпового вогню, і що складається 70 кілометрів, і 140 кілометрів складається буферна зона для систем залпового вогня «Ураган», «Смерч», в тому числі і ті, що оснащені снарядами «Торнадо». Що це таке, я дуже добре знаю, оскільки ви знаєте, що минулої ночі у мене було дві подряд безсонні ночі. Минулої ночі я був в Краматорську, де побачив результати жахливого варварського обстрілу цивільних кварталів. І сьогодні всю ніч ми працювали над документом. Крім того, досягнуто домовленість про звільнення всіх заручників. Вони звільняються
Загалом протягом 19 днів мають бути звільнені всі заручники. Чому 19? 14 днів відводиться на відведення важкої артилерії і 5 днів від завершення виведення артилерії до остаточного виводу всіх заручників. Також вдалося вперше включити пункт про безумовний доступ України і міжнародних наших партнерів до надання гуманітарної допомоги. І на сьогоднішній день ми будемо робити все можливе для того, щоб подолати гуманітарну кризу і завести все необхідне харчі, медикаменти для подолання гуманітарної катастрофи, яка сьогодні є на окупованих територіях. Крім того, я підняв питання про звільнення Надії Савченко, і мене було проінформовано, що це має бути зроблено найближчим часом по завершенню медичної експертизи і попередніх висновків слідства. І я звернувся, щоб це було зроблено негайно. Моє звернення підтримали президент Франції і канцлер Німеччини. Це була спільна позиція. Крім того, напрацьовані результати по політичному діалогу. І дуже важливо, в документі є чітке зобов'язання виведення всіх іноземних військ з території України. Всіх найманців з території України. Вони мають бути виведені найближчим часом. Дуже важливо, що вперше детально розписана імплементація частини Мінської угоди, Мінського протоколу і Мінського меморандуму в частині перекриття державного кордону. Чітко наголошено, що після завершення періоду політичного врегулювання з першого ж дня після місцевих виборів має бути кордон переданий під спільний захист представників ОБСЄ і українських прикордонників. І на другому етапі, вже до кінця поточного року, українські прикордонники в повному обсязі мають відновити український суверенітет, український контроль над державним кордоном. Я думаю, що це також вперше чітко зазначені дати, і це твердження підкріплено спільною декларацією президента Франції Оланда, канцлера Німеччини Меркель, президента Росії Путіна і вашим покорним слугою. Незважаючи на жорстке наполягання ні на який статус автономії, ми не пішли. У нас на сьогоднішній день зазначено, що ми будемо це робити в рамках конституційних змін по децентралізації, яка буде розповсюджуватися на всю країну. Також на жодну згадку, на жодний компроміс по федералізації ми також не пішли. Цього ні автономії, ні федералізації в документі немає. По соціальним виплатам вони згадані, що мають бути відновлені, але після стабілізації політичної ситуації, проведення виборів і відновлення державного суверенітету України на окупованих територіях. Ну, ми зараз почули, власне, той зміст домовленостей, який був підписаний, укладений, написаний в декларації, яку обговорювали впродовж 15 годин президенти. І той документ озвучив президент Порошенко. Але водночас вже на сьогодні ми маємо дуже багато заяв, не тільки українських політиків, але й, зокрема, європейських політиків, які говорять про те, що, наприклад, євродепутат Яцек Саріуш-Вольський заявив, що домовленості в Мінську узаконюють російську окупацію. І дозволю собі зацитувати, що це навіть не обережний оптимізм, це песимізм зі знаком запитання. Чи це справді необхідне порозуміння, чи чергова спроба підкупу часу Москвою? Тобто, ну, і інші є ризики, про які вже зазначаються. Вже йдеться про те, що Франція може передати Містраль Росії. І також вже на сьогодні, оскільки це один з важливих пунктів, це
обмін полоненими, яких мали би обміняти всіх на всіх, але вже терористи кажуть, що вони за той час, який вказаний в домовленостях, вони не готові звільнити всіх заручників. Окрім цього, прем'єр Литви, яка завжди гостро реагує на будь-які дії терористів і Росії, і завжди обстоює інтереси України достатньо відкрито, вона наголосила, що домовленість ця слабка через контроль кордонів, який абсолютно не буде зрозумілий, яким чином ми зможемо це контролювати. Ну, дійсно, це більше схоже на ситуацію, коли злодій вкрав велику суму грошей, але не може нею користуватися. Йому потрібно ці кошти відмити. А яким чином відмити кошти? Треба частину того вкраденого, частиною поступитися, щоб більша частина залишилась мені. Ну, і з позиції сили, власне, це відбувається. Але, з одного боку, міняється ситуація в світі. Ви подивіться, в Греції Росія і Китай можуть допомогти фінансово Греції. Греція відмовилась від всіх санкцій проти Росії. Більше того, заявляє про можливість виходу з Євросоюзу. Далі. Франція в березні обіцяє передати Росії Містралі. США позаминулого тижня зняли з Криму частину санкцій. Уже. Відповідно, ми бачимо, що Європа і світ вже втомились від цієї проблеми. Монотонний якийсь привід, і вони хочуть давити і на одну сторону конфлікту, і на іншу, на Росію, звісно, більше, але і на Україну, щоб відбулись ці поступки. До речі, окремі експерти зазначають, зокрема в Україні, що з часом може вийти так, що Європа більше буде давити саме на Україну, так, бо тут легше продавити, ніж на Росії, бо з Росією не хоче вступати в відкритий конфлікт. І зараз, попри досягнення, які були озвучені президентом, повторюю, що російський президент підписав тільки декларацію, тобто заявою загальну. Комплекс заходів він не підписував. Далі, до чого вони домовились? Дійсно, будуть відводити війська. Але як непропорційно для українських військ від фактичної лінії зіткнення, що зараз, а для збройних формувань Донецької і Луганської від лінії, ще яка була передбачена раніше мінськими домовленостями. Тобто, умовно кажучи, сепаратисти мають відійти на 15 кілометрів, а наші військові на 35 кілометрів. Пункт 5. Помилування і амністія повна. Тобто нічого їм загрожувати не буде, тому що пункт 5 повне помилування і амністія. Далі. Україна перебирає на себе усі виплати соціальні. Відповідно, якщо подивитися на такі конфлікти, які Росія вела в найближчий час, наприклад, Придністров'я фінансує Росія, і воно існує за рахунок бюджету Росії. А тоді як Донбас буде де-факто непідконтрольний Україні, тому що ні кордон впродовж року не буде відновлений. Далі передбачено законодавче закріплення постійного статусу окремих районів Донецької та Луганської області. Постійного, наголошую. Тобто, чи ми назвемо це автономія, та як в Криму була, чи постійне законодавство про особливий статус не має жодної відмінності особливо, розумієте, якщо це на постійно. І відповідно, цих поступок зроблено дуже багато. І, звісно, диспропорційність
цього договору. Але хочу зауважити, що вперше Україна, відколи вона існує і існувала впродовж історії, вона втрималась, Україна встояла, і, власне, це обнадіює. Тому що при будь-якій зовнішній агресії на попередніх історичних етапах, як правило, ми втрачали державність. Ну, головне, цього не відбулося. Будь ласка. Ви знаєте, я хочу сказати, що зараз мало хто про це говорить, але зараз є найбільше військове зіткнення в Європі після Другої світової війни. За кількістю техніки, військової техніки, це найбільше військове зіткнення. Навіть цієї ночі перейшло більше 50 танків, десятки там градів і іншої техніки. Я сам служив на граді і знаю, що один снаряд тільки важить біля 100 кілограм. А вони залпом стріляють 40. Залп стріляє 20 секунд. Так от, порахуйте, вони обстрілюють днями, тижнями, місяцями. Тобто кількість снарядів, кількість озброєння, яке на цьому невеличкому клаптику зосереджено, воно не йде ніяке порівняння. Це перше. Друге. Українська армія, та не тільки, що говорити про українську армію, сьогодні армія НАТО і взагалі Європа не готові воювати в такій війні. Вони здивуванням знали цю гібридну війну, по крайній мірі, її побачили на практиці. І сьогодні, будемо відверті, введення натовських військ в Україну не вирішить, а воно ще більше загострить ситуацію, вони це прекрасно розуміють. Тому в цій війні зараз, якщо далі продовжувати кровопролиття, воно буде тільки приходити до того, що ми винищимо інфраструктуру, знищимо людей, покладемо цих людей, але ми не повернемо цю територію, тому що вона залишиться ворожою для нас. Зараз треба шукати компроміси, шукати, яким чином ми маємо повернути ці землі до України. Власне, розумієте, тут і є дуже така цікава річ, в якій можна було б трошки відійти від цих домовленостей, які сьогодні. Як себе веде сьогодні Росія? Росія веде за схемою, що Україні найбільша цінність – це газова труба, її треба забрати, промисловість, яку треба знищити, ну і Крим золотий, який вона, чесно кажучи, вже й забрала. Тобто вони чекають, коли вже нарешті ми впадемо і попросимося назад в єдиний економічний простір до Росії. Правда, вони трошки не врахували, що Україна навіть в умовах війни займає сьогодні третє місце в світі по експорту зерна. Перше – Сполучені Штати Америки, друге – Євросоюз, а третє – місце Україна. Я взагалі, для мене це дуже велике відкриття, тому що навіть в умовах недосконалого законодавства, тих зернотрейдерів, злодійства, бюрократії і всього іншого, ми третє місце в світі займаємо по експорту зерна. Тобто ми є важливою територією, за якою сьогодні мають битися і, власне, яка є частинкою європейського світу. І ще одне. Найбільша проблема сьогодні для світу – Путін руйнує ті домовленості, які були після Другої світової війни. От саме вчора було 70 років з часу Ялтинської конференції. Це дуже символічно, і дуже про це символічно. Ніхто, до речі, не говорив. До речі, про це зовсім не згадали, але мені здається, що путінська команда, і потім це піде в коментарях. Бо вони люблять символіку. Вони люблять символіку, і вони цю символіку спробують десь в якійсь мірі витягнути для того, щоб показати, десь порівняти Путіна разом із Сталіним, показати, який він далекоглядний стратег. Так от, якщо роздивитися більш уважніше пізніше, якщо буде час, умови з цієї Ялтинської конференції, то ми побачимо дуже багато аналогій із тим, що відбувається зараз. І, в принципі, світ уже знайшов шляхи, як виходити із таких конфліктних важких ситуацій. Хочу ще звернути, бо на певні знаки ми вже розібрали питання з Лукашенком, але ще були два цікавих аспекти, які сьогодні теж привернули увагу усіх. Це те, як поводив себе Путін. І, в принципі, більшість психологів, експертів, аналітиків зазначають, що от його поведінка і жести вказували на те, що він дуже нервував. От, пане Андрію, чи це справді так? І теж, як колишній наш президент, ручку зламав? Ручку зламав. Знаєте, в малорозвинутих племен немає детектора брехні.
Але в них є специфічний детектор брехні, щоб виявити, коли людина напружена. Бо, власне, коли їй щось є приховувати, вона напружується, щоб її не розгадали. І вождь давав підозрюваному в руки яйце. І тоді задавав багато запитань. І якщо яйце тріскало, однозначно людина признавалась винною, тому що він виявляв свою напруженість. Власне, оця зламана ручка, як і в Януковича, так, це не переламний момент, а навпаки, надмірне напруження. Ясно, що він очікував неприємної розмови, і тим більше, що його відверто висміяли і проігнорували на попередніх зустрічах, наприклад, топ-20 світових країн, де його просто проігнорували, і він настільки образився, що змушений був залишити достроково цю зустріч і полетіти додому. Звісно, для людини з психотипом Путіна, який будує велику Росію, це надзвичайно сильний психологічний удар, ймовірно, навіть психотравма попередня. І, відповідно, людина знову йде в ту саму ситуацію, за якою в якій потенційно він може відчути ті самі негативні емоції. Ясно, що він... Ще під час цих перемовин... Я думаю, що кожен, хто би був би на його місці або за тим столом, і я думаю, Петро Олексійович так само хвилювався, я думаю, що і не одну ручку поламав би. І, власне, це лише говорить про те, що люди відпочувають ту відповідальність, яка на них лежить. Бо практично весь світ, сьогодні всі новини дивилися оцю епопею нічну із цими перемовинами. Путін не кожен. Путін – це кагібіст, і питання психологічної саморегуляції в них вивчають, ще є впевнений, на першому курсі. Тобто без саморегуляції неможливо нічого. Це людина раціональна, а не емоційна, яка вміє на рівні технології стримувати свої емоції, але, як бачимо, ці емоції його через переповнило, що це було дуже помітно. Ми ще раз зможемо подивитися зараз. Але однаково він правильно акценти розставив. Він, бачите, він був невпевнений, і тому ще йому навіть на підсумковій прес-конференції його помічники підбігали до нього і казали: не забудьте сказати зараз це. І він казав: а так-так, дійсно, я це не підписував. А так-так, дійсно, наших військ на території України нема. Так що з того, що записали, що вивести чужоземні, не російські, а чужоземні війська? Якщо він після того зараз вийшов і сказав: ну, нехай виводять, але російських військ там немає. Ну, те, що він сказав, це одне. Але от, ну, ми завжди кажуть, що в таких речах, особливо, наприклад, в спорті, коли врахувати, наскільки нервування, страх є в твого візаві, це допомагає тобі перемагати. От з того нервування, яке продемонстрував все ж таки, ми бачимо це на фото президент Росії, які висновки мали би зробити і європейці, і Україна в наступних домовленостях, в телефонних розмовах, на що давити? Чому він так нервував? Ну, я розумію, 15 годин спілкувалися, не спали, але це нервування помітне ще буквально з трапу літака. Ну, це більше пов'язано з очікуваннями. Знаєте, очікування інколи більше лякає, ніж будь-який процес уже реальних переговорів. Навіть Путін часто повторював відому фразу, що нам лише в'язатись в бійку, а там стане легше. Це, здається, Наполеона.
Тобто оцей затяжний момент очікування і невизначеності для нього більш, скажімо, є травматичним або ж неприємним, аніж сам процес переговорів. І зауважте, що він практично ніколи не приходить першим, а запізнюється навіть на дуже важливі міжнародні зустрічі. Тобто оце напруження чекати на когось або на щось, що він не може контролювати реально, бо це він мусить бачити тотальний контроль. І коли він бачить, що щось не підвладене йому хоча б частково, тоді він починає нервувати, тому що це не властива, не типова для нього ситуація. От він нервував, я не знаю, як пояснити поведінку журналіста російського, який поводився, що він не нервував. Але коли наші журналісти робили йому зауваження, українські журналісти робили йому зауваження, що під час включення він говорив неправду, що не треба брехати, він повів себе дуже неадекватно і загавкав на українських журналістів. Це варто того, щоб подивитися на це і потім прокоментувати. Попрошу дати цей відеоматеріал. Официальный. А как вы характеризуете свою нацию? Девушки, давайте знакомиться. Меня зовут Саша. Зголеності, яку продукує Росія. От він почувався там господарем. Бачите, цей журналіст не гавкнув на чоловіка, який може адекватно відповісти. Гавкнути так, що в буду залетить зразу. Так? Відповідно, Росія також може поводитись з Україною, як оця тендітна журналістка, з України, яка не може дати здачі. І може тоді поводитись, як хочу, і ви мусите просто це прийняти. Це, скажімо, на міжнародному рівні сприймається як дикунство і нічого більше, але і ніхто не дивується, тому що і Росія, і дикунство для Заходу останнім часом – це синоніми. Це приклад. Взагалі, цей крок був спланований, це не випадковий, це перше. Друге – це приклад професійного ведення інформаційної війни, тому що журналісти такого рівня не можуть не проходити підготовку в спеціальних службах. І ще одне – це був крок, який зроблений саме на російську аудиторію, бо на європейську світову аудиторію такі речі не йдуть. Хоча його показали, я більше ніж переконаний, по всіх засобах масової інформації. І це, відповідно, інформаційний вкид для того, щоб подальшому, тобто відволікти увагу від тих подій, які там відбуваються, а привернути увагу ось такою неадекватною поведінкою. І це будуть більше обговорювати, і що ми зараз робимо, замість того, щоб обговорювати... Зауважте порядок. Ми сам передговорили головна домовленість, і що, заяви, Порошенко, знаки. Це ми залишили на кінець, як ілюстрацію без відповідальної поведінки, без наказаної поведінки, яка дуже нагадує поведінку самої Росії. Чому? От для мене це дуже така проста ілюстративна паралель. Гаразд, повернемося до цієї історичної паралелі, яку ви запропонували. Вона надзвичайно цікава, бо справді про це ніхто не говорив. Ялтинська конференція, 70 років, і через 70 років ми маємо знову ж таки зустріч, яка визначає дуже важливі речі для світу – мир чи війна? Я хочу пояснити нашим глядачам, в чому суть проблеми. Після закінчення Другої світової війни, вже під час закінчення Другої світової війни, лідери великих держав, переможців – це Сталін, Рузвельт і Черчилль – домовилися поділити світ на сфери впливу. Тобто є сильні держави, які ділять світ на сфери впливу, і відповідно вони встановлюють нові кордони. Були великі проблеми по окремих країнах. По-перше, вони домовилися розділити однозначно Німеччину, щоб вона більше ніколи не відродилася. Вони домовилися розділити Польщу, яка була однією з найбільших європейських
європейських держав. І на той час? На той час. До 39-го року Польща була одна з найбільших центральноєвропейських держав. І ось ця частина, яку ми сьогодні українська, Правобережна, Галичина, власне, яка входила в Польщу, Другу Річ Посполиту, вона війшла уже в радянську Україну, і Польща дуже фактично наполовину скоротила свої території. Далі вони ділили і Балкани, вони ділили Далекий Схід, виясняли. Тобто вони розділили світ так, як вони його бачили. Але вони розуміли, що світ поділити мало. Треба ще створити механізм, який би слідкував би за тим, щоб ніхто не порушував ці правила. І, власне, була ідея створити нову Лігу націй, і так був створений Організація Об'єднаних Націй. Ідея Сталіна була, що всі республіки Радянського Союзу повинні бути членами, організаторами цієї Організації Об'єднаних Націй. Ну, правда, зійшлися, сторгувались на тому, що Білорусія і Україна тільки є, ну, поряд із Росією і Радянським Союзом, є членами, організаторами цієї організації. І, власне, ми бачимо світ, який поділився, так званий соціалістичний табір, Варшавський договір, Польща, Румунія, Болгарія, Чехословаччина, це все оцей блок Югославія, Угорщина. Тобто це все були країни, які знаходилися, в яких маріонеткові уряди, прорадянські уряди. І все це відбувалося до 89-90 року, 91-го. Так от, програвши цю холодну війну, фактично в 89-91 ми бачимо об'єднання Німеччини, ми бачимо проголошення зовсім іншого курсу цих країн. Більше того, розпадається Радянський Союз і Прибалтика. Святе і святих була, відійшла як самостійні держави до іншого табору капіталістичного. А остання крапля для них була початок 2000-х років, створення взагалі Європейського Союзу і всіх тих інституцій. І зараз вони звинувачують світ, власне, це можливо не на загал, але своїми діями вони звинувачують, і про це так чи інакше говорить Лавров, про те, що ви порушили домовленості. Ви порушили ті домовленості рівноваги між сильними державами, а ми просто хочемо повернути собі те, що ми хочемо. І якщо уважно читати, верніше, те, що нам належить, тобто росіянам, те, що якщо уважно читати концепцію і ті заяви останніх як мінімум 5-7 років, то там чітко зазначено, що Росія хоче відродитися як сильна держава. І Росія хоче стати тою державою, яка має повернути свою політичну вагу, ну і ті землі повернути, якими вона володіла. Тобто всі події, які сьогодні зараз в Україні відбуваються, треба ще розуміти, це не просто проблема України, а це ще й проблема Росії, тобто її таких імперських амбіцій. Але позитивна ситуація в цьому, що ми є частиною, вже стали, переконали європейський світ, що ми є частиною їхньої. Тому що за спиною Порошенка стояли європейські лідери. Не стояли вони за сторонами там так званих ЛНР і ДНР. Тобто це дуже складний період, але тут така аналогія: в світі чітко дотримуються домовленостей, але і ви поважають право націй, право народів на самовизначення. А Росія хоче повернути світ на поділ між сильними державами. І так, як це було в 17-му, 18-му, 19-му столітті і в 20-му столітті, розділити на сфери впливу, а потім як імперія буде просто жити з того, що вона свої колонії десь там бере з них ресурси. Ну, я дійсно підтримую повністю, що Росія ніколи не погодиться відпустити Україну з сфери свого впливу. Просто проблема зараз в Путіна така, що він бачить, що він не реалізує всі свої плани зараз, бо і ресурсів внутрішніх немає, і союзники найближчі неохоче його підтримують. І якщо він буде інтенсивно просуватись далі, це буде очевидна інтервенція, і Сполучені Штати, і Захід може розцінити це як ляпас прямий і як виклик собі. І тому, власне, він мусить зараз погодитись на це
цей план. Причому це розумно з його боку. Дивіться, вибори до Верховної Ради, які відбулись, вперше комуністи не прийшли в парламент. Чому? Тому що Крим не голосував. Зараз, якщо Донбас відійде Росії, тільки Донбас, так не пройде ще партія регіонів. І, відповідно, жодних впливів і п'ятої колони, фінансованої з Москви, не буде. А Путіна цікавить вся Україна. Йому потрібно будь-що залишити зараз Донбас, розрушений повністю Україні. Відновити, а Україна його відбудовує. Та, відновити оці всі, відмити соціальні пенсії. Та там шахтарі і металурги, вони не одержують пенсію 1100 гривень або зарплату. Зараз перейняти на себе всі соціальні зобов'язання Україні для 6 або 7 мільйонів мешканців. Це фантастичні суми щомісяця, розумієте? І, відповідно, він залишає присутність по великому рахунку залишає майже повний контроль над територією. І повторюється, але на це він не виділяє ніяких коштів. Так, але якщо історичні паралелі, 92-й рік, також хотіли ще тоді забрати Крим, як зараз Донбас. Так? І відповідно пішли на поступки, що Крим набуде автономії. І таким чином, уже напівлегально, через парламент Криму відбулася анексія. Тут той самий сценарій, тобто повноваження, оці постійні законодавчі права і статус, і відповідно місцеве самоврядування, і таким чином знову через років 10 чи 5 є ймовірність уже на більш легальних засадах через волевиявлення цього регіону анексувати і цю частину. Тобто почекають, поки ми відбудуємо Донбас, так? Так не можна. Так не можна, тому що головний обов'язок держави – захищати своїх громадян. Сьогодні велика територія України, громадяни, які все-таки громадяни України, попали в скрутне становище. Багато хто кликали Росію, але багато просто опинились на території окупації. І обов'язок кожної держави в будь-якій ситуації – своїх громадян захищати і виплачувати. Сьогодні мова не йде про те, що держава відмовляється платити людям пенсію чи ті заощадження. Мова йде про те, що ми туди їх не можемо доставити, що там грабують і вбивають. Зараз там треба створити, відновити органи влади, щоб почали працювати банки, почали працювати легально органи влади і відповідно виплатити людям гроші. Але чи зможемо там ми мати свої органи влади? Зможемо, тому що на це відповідно будуть так само часткову відповідальність на себе беруть іще європейські. Тому що ті кошти, які ще йдуть, і йдуть і на відновлення регіону. І, відповідно, європейці будуть створювати механізм контролю цих коштів. Тому що, якщо ми сьогодні відмовимося піднімати цей регіон, якщо ми сьогодні відмовимося людям виплатити ті пенсії і зарплати, відповідно, ми більше ніколи цей регіон не повернемо. А я можу ще сказати, що ця зараза пошириться і далі. Сьогодні треба платити і пенсії, сьогодні треба платити зарплати, сьогодні треба кожного пораненого хлопця, якого поранили, треба йому купити за державний рахунок протез і лікування, і кожному ще потім дати допомогу за те, що він постраждав, і всі інші соціальні виплати, тому що це обов'язок держави. В даному випадку цивілізованої держави. ЛНР, ДНР, хай ведуть себе як хочуть. Але в даному випадку це повинна бути стратегія і тактика України, від якої зовсім не можна відступати. Звісно, але мова йде тільки про наступність. Виплати соціальні, вони вимагають уже і тут же, а кордон передадуть, може передадуть Україні не швидше, чим через рік. І уже сформований 14-й гуманітарний конвой з боку Росії, вона офіційно заявляє, наших військ там немає, ми 14-й вже сформували, і ніде ви не дінетесь, приймайте. Я теж так хочу, і я вже хочу, щоб це все припинилося і вернулося так, як мінімум, до ситуації двохрічної давності. Але скажіть, будь ласка, в цій ситуації, в конкретній ситуації, в якій ми живемо, який інший вихід?
Ідемо маленькими кроками до миру, ідемо домовлятися, і йдемо, знаходимо точки, яким чином можна припинити цей. Зрозуміло, що це є компроміс, бо іншого способу, ніж припинити воєнні дії, як досягати компромісу і шукати. Кінець кінців, ті люди, які воюють дуже багато, які воюють на стороні ЛНР, ДНР, не всі вони ті, хто приїхали сюди воювати за руський мір, хоча їх так багато. Там є дуже багато людей, які опинилися в ситуації, що не могли виїхати, а хтось щиро переконаний, а хтось боявся переслідувань після Майдану, а хтось якийсь інший мав в голові перекручення гуманітарні, над якими ми маємо працювати інформаційні, бо дивиться тільки російське телебачення. Я думаю, будь-яка нормальна людина, якщо вона подивиться місяць-другий російське телебачення, вона стає якоюсь такою, ну, ненормальною, буде кидатися на всіх із зброєю і їхати воювати. Я цього зовсім не дивуюся. Там є наші громадяни, за них треба боротися. На жаль, українська держава сьогодні нічого не робить, щоб боротися за тих громадян, які живуть там на ЛНР, ДНР. Більше того, нам треба боротися за інформаційний простір, який є там, а в Росії, я стану і в на світі. Ваші позиції і скажу, а я ще більший патріот, давайте Крим зараз будемо вимагати. Чого ні одного слова за Крим не сказано? Там зараз під копірку продиктую, що ви сказали. Там є ж патріоти українські, теж ми маємо своїх відстоювати громадян. Теж там також не всі. Тобто, ну, реально зараз долар 30, і відповідно, а там потрібно мільярди. І відповідно, якщо би кошти вистачали на все, і то питань немає. Йде мова про пріоритети. І якщо ми ставимо якісь бар'єри фізичного втручання армії, то і тут мають бути якісь економічні бар'єри, щоб просто не вихолощувалась Україна економічно, бо вона буде ще... Ну, це певна є загроза, але, зрештою, добре, її державності. Дуже добре з Тернополя говорити я про згідний. Ці всі події, але ще раз. Людина, яка все життя пропрацювала, яка заробила пенсію, яка мала хату, яка втратила в силу різних якихось воєнних дій, і тут ще влада говорить, а ми тобі почекай через кілька років, бо в нас зараз грошей немає, ми тобі не будемо платити. Відповідно, яка людина нормальна буде сприймати цю владу? Вона буде, відповідно, виступати проти цієї влади. Згідний. Тут я з вами згоден на всі 100. Повертаємося тільки до головного питання нашого. Тобто, ну, що все ж таки очікувати українцям, які і по цей бік кордону, і по бік, ну, бойового кордону, і по той бік окопу, які що? Себе вважають українцями? Що очікувати від цих мирних переговорів? В результаті ми обговорили вже різні сторони і вказали ризики. Ну, тобто це, зрозуміло, ну, на мій погляд, більше пауза, ніж мир, так? Так. Причому і в короткостроковій, і довгостроковій перспективі. Ну, скажімо, під кінець програми також я буду оптимістом трошки. Хто нас, власне, модератором зустрічі в Мінську був навіть не Лукашенко, а офіційним модератором виступала Меркель. Меркель – це глава держави, розділеної Москвою на дві частини великою стіною на багато років. І зараз вона, як модератор, і, власне, в мене є сподівання, що через багато років оця символічна стіна, яка пересунулася з Німеччини в Україну, розподілу, що вона також зникне, і також не на користь Москви, і ми, зрештою, відбудуємо свою економіку і країну до такого рівня, як і Німеччина, що будемо модераторами в інших країнах, які, не дай Боже, будуть такі аналогічні конфлікти. Я хочу сказати, що ми зіткнулися з дуже складним ворогом. По-перше, це країна, з яка є одна із найбільших в світі і має найбільший ядерний арсенал і найбільший військовий арсенал. Військове пряме зіткнення неможливе. Але ви зверніть увагу, що і Росія проти України прямим зіткненням не пішла. Вона не оголосила Україні війну, вона не оголосила. Російських, вона взагалі по сьогоднішніх день вона, тут немає. Можливо, це теж говорить про те, що Росія не готова сьогодні до широкої повномасштабної, а те, що відбулося в Криму, наскільки ми пустили їх.
І наскільки військові частини, як в цілий флот і всі військові частини практично ніхто не вистрілив, не виконав свій обов'язок і свою присягу. Вони чекали наказу з Києва. Якщо на твою військову частину нападають, ти маєш її захищати. І ще одне. Розумієте, є тактичне, є стратегічне. І зараз нам прекрасно, ми повинні, по-перше, нам треба припинити воєнні дії. Ми нищимо свою територію, ми вбиваємо своїх людей. Кожної хвилини, кожної секунди вбивають конкретну живу людину. Людину, яка цілий світ. Це треба припинити. Далі, другий етап, треба сідати і говорити. Треба говорити з тими людьми, які там живуть, які не розуміють і не чують, які говорять, там у вас на Україні, скажіть там, в Києві, бо ми тут Донбас. Треба сказати, що це є Україна. І третє, припинення воєнних дій не означає припинення війни. Війна зараз буде вестися дуже активно, бо найголовніше питання, якщо Україна, якщо в Україні економічні реформи дадуть позитив, це буде сигнал для всієї і Росії, і це дуже прекрасно розуміють. Я дуже уважно слухав Гіркіна і його інтерв'ю, яке він давав щодо питань руського міра. У них там в голові повна каша і повний бред. Таке враження, що вони зібрали 5000 ополченців і хотіли йти від Києва і далі хотіли йти. І тут їх, вони були, чесно кажучи, шоковані. Вони шоковані були в Криму, що їм приходилося збирати тих депутатів. Вони думали, що вони прийдуть, а виявилося, що там такої великої то підтримки нема. Там байдужість народу. Ну і плюс російське телебачення. Вони думали, що в Харкові, вони думали в Одесі, вони думали, що в Миколаєві, вони думали, що на всьому Сході піднімуться і їх будуть з квітами зустрічати як визволителів. Немає визволителів. Ніхто їх не чекає як визволителів. Ось найголовніша проблема, що не ті домовленості зараз зупиняють, а ті хлопці, які там стоять, вони там їх зупиняють. І якби вони їх там не зупинили, або б зупинили там чи під Києвом, чи під Львовом, чи ще під іншим містом, власне, там би вони зупинилися. Хлопці їх зупиняють, але війна продовжиться інформаційна і найголовніше економічна. Якщо ми зробимо перспективні економічні реформи вдалі, успішні, можливо, не всі, це буде найкращий подарунок в кавичках нашому другу Путіну і, скажімо так, за те, що він зробив за останні роки з Україною, скажімо так. Можна з вами традиційно не погодитися. Дивіться, Корея Північна і Південна. Наскільки економічно розвинута одна частина і друга, і наскільки ідеологічно стійкіші ці бідніші і зазомбовані люди. Подивіться Німеччина, Федеративна Республіка Німеччина, і ГДР і ФРН. Та стояли, поки силою не зрушили, так доти не об'єднались. В одній частині жебраки, в другій частині люди-європейці. Північна Корея, Південна. Аналогічна ситуація. Поки не буде виграна інформаційна війна і не порушиться міф цей, економіка нічого не дасть. Тим більше для росіян з їхньою ментальністю. Вони ніколи не жили краще. Їм нічого там втрачати. Вони порівнювали тільки з Європою. А відповідно, оце, на мій погляд, ілюзія, економічний чинник. А тут саме в постіндустріальному суспільстві інформаційному саме мають бути інформаційні засоби руйнування міфу. Я хотів тільки зазначити, що це робити не для росіян. І навіть не для тих людей, які там не хочуть жити в Україні. Не хочеш? Будь ласка, виїжджай в Росію або там в іншу країну, де ти вільна людина. Я, власне, для тих людей, які тут в Україні живуть, ті, які гинули на Майдані, ті, які сьогодні стоять, вони стоять за краще майбутнє. От наше завдання зараз, наш фронт, це економічний фронт буде, припинити те, що зараз робить президент, я повністю це підтримую, і, в принципі, це все зараз зробити, навіть більше треба йти. Це було в 18-му році, Леніна можна, мир любою ціною, потім ми розберемося. Я думаю, що те, що наша армія мала передишку із вересня до зараз, хоча
держава, це була така умовна передишка, але дала можливість реорганізувати армію. Мій колега знайомий був в вересні і зараз приїхав. Каже, це зовсім дві різні армії. Є дисципліна, є бажання, горить вогонь в очах, хлопці хочуть йти воювати. Та вони зараз показують по новинах, тихенько хлопці йдуть і зачищають від села до села, потихеньку зачищають. Звичайно, їм треба допомагати. Не все так важко, не все так легко дається. Але я думаю, що з'явилося оце внутрішнє бажання відстоювати свою державу. І внутрішня впевненість, тому, внутрішня що ми впевненість. Робити. Звичайно, документ не ідеальний. І ще більше того, я вам хочу сказати, що кожен цей документ буде читати по-своєму. Ви по-своєму, я по-своєму, ви по-своєму прочитаєте своє, побачите. Так і в країнах. Стільчику чи не стільчику, там щось є, глибокий зміст. Але, в принципі, буде багато залежати від того, що вкладуть і що, як вони його будуть виконувати. Звичайно, ще буде дуже багато таких складностей. Зараз найголовніше – запустити мирний процес. А далі будемо домовлятися. Бо не випадково сьогодні Верховна Рада прийняла рішення про збільшення відповідальності за військові злочини. Не випадково Україна звертається в міжнародні суди щодо притягнення до відповідальності тих осіб, які вчинили військові злочини, і докази ці збираються. Не випадково чиняться якісь інші дії, вони всі будуть, але не все зразу. Гаразд, я вам дуже дякую за участь у програмі. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!